Першовересень на порозі. Країна знань готується до зустрічі зі школярами. Вітаю вас! Це програма «Знати більше», а в ній про новий навчальний рік. Які зміни у шкільних програмах, чи відремонтовані приміщення, чи вистачає учителів? Про все це піде мова у сьогоднішній програмі. І до розмови ми запросили Оксану Піхурко, заступника директора департаменту освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації, заступника начальника управління дошкільної загальної середньої спеціальної освіти та кадрової роботи. Вітаю вас! Дуже довго у вас посада. Ольгу Похиляк, начальника управління освіти і науки Тернопільської міської ради. Вітаю вас, пані Ольго. Теж в нашій студії 43-39-00. Телефон студії прямого ефіру. Якщо у вас є запитання, телефонуйте. Навчальний рік 2013-2014 розпочнеться уже за кілька днів. Чим він буде особливий в освітній галузі міста і області? Дякую за запитання. Хочу наголосити, що сьогодні ми в місті Тернополі провели конференцію. Це ми мали можливість проаналізувати роботу за минулий рік і накреслити плани на прийдешній навчальний рік. Чим особливий цей рік? Те, що ми приймаємо єдині державні стандарти, і буквально з другого класу дітки будуть вивчати сходинки до інформатики, вивчати інформатику, і з п'ятого класу будуть мати можливість не тільки в спеціалізованих закладах, всіх загальноосвітніх закладах вивчати другу іноземну мову. По області є якісь особливі риси цього року, який буде? Ну, риси аналогічні. Це державний стандарт загальної середньої освіти впроваджується у всіх навчальних закладах України. Особливості, мабуть, ті, що для сільських шкіл потрібно було покращити значно матеріально-технічну базу, особливо для шкіл початкових, куди поки що централізованих поставок комп'ютерної техніки не було. Але мушу сказати, що в різних районах це вирішувалося по-різному. Є райони, де закупили комп'ютери для таких початкових маленьких шкіл. Є райони, де гарно поставлено вже роботу щодо створення профільних округів, і дітей шкільними автобусами будуть довозити в сучасні обладнані комп'ютерні класи загальноосвітніх шкіл 1-3, 1-2 ступенів для вивчення цього предмету. 1 вересня в центрі уваги, звичайно, наші першокласники, діти, які переступають поріг школи. Скільки їх цього року? Це більше чи менше, ніж минулого року? У місті Тернополі ми маємо першокласників цього року 2640. Є тенденція до збільшення першокласників, 11-класників. Нас це радує. Хочу наголосити, що наша 24-та школа загальноосвітня набрала 5 перших класів. Так що і практично в кожному закладі маємо мінімум 2 паралелі. Раді зустрічі. Життя відроджується, так, правда? Був період, коли було діток менше. Як в області? В області теж спостерігається збільшення кількості першокласників. Зараз приблизна, звичайно, цифра, адже ще і сьогодні, і завтра батьки мають право привезти дитину до школи або не пустити її на навчання за показами, припустимо, здоров'я лікарськими. Ми очікуємо, що збільшення кількості першокласників цього року буде десь приблизно на 200 осіб порівняно з минулим роком. Проте загально спад чисельності школярів все ще спостерігається. Темпи його знизилися. Якщо минулого року десь приблизно на 2 тисячі було менше учнів, ніж у 2011-му, то цього року лише на 1000. Залишається кілька днів, щоб порадити батькам першокласників. От вони зараз хвилюються, напевно, і діти хвилюються. Як вони мають налаштувати свою дитину до навчання? Я думаю, собі, що хвилюватися нема чого. У нас є підготовлені фахівці, педагоги, які зустрінуть дитину і навчать всім азам. Чогось останнім часом привикли, що до першого класу дитина має йти підготовлена. Ні, ми є для того педагоги, щоб навчити дитину виховати. Я думаю собі, що батьки можуть спати спокійно, їхні діти будуть в надійних руках. А як легше адаптовується до навчання міська чи сільська дитина, на вашу думку? Ну, важко сказати. Зараз взагалі-то обов'язкова вимога, яку ставить Міністерство освіти і науки України щодо того, що всі діти п'ятирічного віку повинні бути охоплені так званою передшкільною освітою. Через те я цілком підтримую Ольгу Петрівну, що хвилюватися батькам нема чого, адже їхні діти вже рік вчилися, хоча вони вважали, що вони просто ходять в дитячий садочок. Не мають поняття, що таке колектив. Звичайно, вони що таке колектив, що таке школа, ручка, зошит, як треба поводитися. Це з цього всього їх вчили вже. Якщо підбити підсумки минулого року, було зовнішнє незалежне оцінювання, що воно показало, бо ми, зрештою, не збиралися після того, щоб підбити ці підсумки, чи гарні результати показали минулорічні випускники? Думаю, що так. 10 випускників міста Тернополя отримали найвищі бали – 200 балів.
це шкіл, якщо я зараз по пам'яті назву, 3-29 українська гімназія, є учні, які з трьох предметів набрали 200 балів. Це високі результати, нас дуже радує. І я хочу наголосити на цьому, тому що є тенденція до цього, що батьки усвідомлюють, що тільки репетитори. Далеко не так. Я впевнена, якщо учень хоче вчитися, і вчить його талановитий, знаючий, професійний педагог, результат буде. До речі, у нас в практиці так, оці учні, які отримали 200 балів, дехто з них не наймав жодного репетитора. Чи відомо вам, які навчальні заклади вони вибрали? Ви маєте таку статистику, що вони обирають? Це вітчизняні навчальні заклади, це столичні вузи, це тернопільські? Хочу сказати, звичайно, вони, так як мали можливість, подавали документи в різні навчальні заклади. Дехто обрав столичні вузи, дехто є патріотом і надав перевагу нашим тернопільським вузам. Кожен обрав ту спеціальність, яка йому до душі. А яка ситуація в області? Я знаю, що минулого року були такі діти, що навіть з якихось хуторів далеких, що зрозуміло, що там репетиторів не було, і вони мали 200 балів. По області таких дітей, 200-бальників, є 15. Справді, багато з них поступило за межі області. Можливість вони мали і Київ, і Харків. Дехто вибрав навчання за кордоном. Мушу сказати, що все-таки є, так як каже Ольга Петрівна, патріоти, які справді, маючи вибір між київським вузом і іноземним вузом, все-таки вибрали Тернопіль. Десь тут є, можливо, і вплив батьків, а можливо, є і той вплив, що більшість цих дітей – це діти, які вже фактично знають, що таке бути студентом, що таке займатися науковою роботою, адже більшість з них є учасниками всеукраїнських олімпіад і конкурсів захистів наукових робіт учнів Малої академії наук України. І десь така співпраця з науковим керівником була з одним з визначальних факторів щодо вибору вузу. Якщо ви радите не хвилюватися батькам першокласників, то що порадити батькам 11-класників? От у мене теж 11-класний хлопчик, і я, це дуже відповідальна пора, що ви порадите репетиторів брати. Це мають бути курси. Це дитина повинна самотужки долати все, чи відпочивати, скажімо, і збиратися з здоров'ям. Що, яким цей рік має бути для випускників? Не можна. Треба відпочивати, вчитися, вчитися обов'язково треба. Сил набиратися поміж дощ. Треба відвідувати заняття, особливо десь, напевно, акцентувати увагу на ті предмети, які дитина в майбутньому хоче обрати вуз. Чи це гуманітарного напрямку, чи це технічні дисципліни. Я більше впевнена, я повторююся, якщо дитина систематично вчить, готується до уроків, і її викладач на відповідному рівні подає матеріал, тому хвилюватися не треба ні дитині, ні батькам. Якщо є потреба, є бажання, є можливості наймати репетитора, можна, звичайно. Додати але дитині впевненості у собі. Пані Оксана, ви згідні? Я хочу сказати, що потрібно, можливо, дитині не боятися, перш за все, запитати свого вчителя. Адже основна проблема при тестуванні зовнішнього незалежного оцінювання – це мати систему знань. Тобто, щоб знання були чітко розкладені по поличках. Так як наші вчителі вже досить багато років працюють з тими тестами минулорічними, з тестами пробного незалежного зовнішнього оцінювання, вони мають можливість вже підказати дитині, яким чином систематизувати набуті нею знання. Урок, виконане домашнє завдання і порада досвідченого вчителя, я думаю, головне не боятися, не впадати в паніку і знати, що неможливого для людини взагалі-то немає. А учням середніх класів намотувати на вуз, що все-таки системні знання, оце запорука успіху. Скільки шкіл працюватимуть цього року? Це менше чи більше, ніж минулоріч? Створені якісь нові навчальні заклади, можливо, перепрофілювання пройшли? Про закриття будемо говорити згодом. Прошу, пані Олі. У місті Тернополі з 1 вересня цього року почне функціонувати новий заклад на базі загальноосвітньої школи номер 15. Це навчально-виховний комплекс «Школа медичний ліцей». Я вважаю, це конкретний профільний заклад, де будуть мати можливість діти вчитися, здобувати знання. І потім тут вже взагалі, я більше певна, репетиторів не потрібно, тому що поглиблено будуть вивчатися профільні предмети – біологія, хімія. Вони будуть мати змогу займатися на базі нашого медичного університету, на їхніх лабораторіях. Там будуть викладати і викладачі із медуніверситету. До речі, в нас підписана угода про співпрацю з міського бюджету. Виділено 180 тисяч на капітальний ремонт закладу. Співфінансування є з медичного університету.
університету, 200 тисяч ми виділили для того, щоб обладнати кабінет хімії, біології. Так що я, користуючись нагодою, хочу сказати, що ми відкрили цього року перший ліцейний медичний ліцейний клас. 10-й. Набрали його. Набрали його. І там будуть вчитися не тільки учні з 15-ї школи, з різних мікрорайонів. До речі, навіть спеціалізованих шкіл змінили, нашого міста Тернопіль. Я впевнена, є в нас лікарські сім'ї, є так звані династії, батьки знають, що їхня дитина теж має стати в майбутньому лікарем. Тому я переконана, що такий заклад буде мати своє продовження, ми будемо сприяти тому плані, щоб він розвивався. Як по області? По області йшла тенденція до закриття шкіл більше, ніж до відкриття шкіл, чи до перепрофілювання. Чи вдалося утримати малокомплектні школи і яка їх подальша доля? Ну, що стосується малокомплектних шкіл. Малокомплектні школи, ви розумієте, причина їхнього існування – це погана демографічна ситуація. Це відплив молоді з сільської місцевості до міста, де, звичайно, є більше можливостей для працевлаштування. І через те на селах, на жаль, особливо школи першого ступеня, початкові школи, вони рік по року втрачають своїх учнів, потихеньку стають малокомплектними. До речі, малокомплектною школою називається школа першого ступеня, яка має менше 10 учнів. Що стосується тенденції цього року, так, знову йде тенденція на зниження. Ну, якщо менше на 1000 школярів, відповідно, є заклади, де просто скільки не залишилося дітей. Таких малокомплектних шкіл? Малокомплектних шкіл першого ступлення 78 було в минулому році. Це фактично 30% від загальної кількості початкових шкіл є нашої області. Є якісь райони, яких більше? Ну, тут не можна виділяти таким чином. Кожна школа може стати такою буквально навіть посеред навчального року, адже маючи 20 учнів і родина, припустимо, яка має двоє дітей, учня там другого і четвертого класу, виїхала, і ви вже попадаєте в розряд малокомплектних. Що стосується цього року, то очікуване число шкіл на 10 менше порівняно з минулим роком. Фактично, закрити школу з нашої волі чи з волі відділу освіти ми не маємо права, тільки за згодою територіальної громади. Заради того, щоб діти навчалися в кращих умовах, батьки і територіальна громада загалом таку згоду дають. Наприклад, цього року в селі Іванківці Зборівського району школа фактично призупинила функціонування посеред навчального року взимку через ситуацію, коли обоє вчителів не могли провадити навчальний процес. Одна вчителька через хворобу, друга через те, що вона навчалася заочно і була на сесії. Вирішити треба було питання про місяць навчання дітей на базі якогось іншого закладу. І от діти, повчившись місяць в великій школі, самі вирішили долю попросили своїх батьків, що вони хочуть там навчатися і далі. От така, батьки погодилися. Така ситуація, так. Шкільний автобус возив, група продовженого дня функціонує, їдальня працює, великі заходи проводяться, спортивні змагання, мистецькі заходи. І от батькам сподобалося. Такі переваги є в цьому. Звичайно. Є і недоліки, діти маленькі, село, батьки близько, і всяке з ними може бути. Чи є достатньо шкільних автобусів чи транспорту, який би міг доправити, привезти цю дитину? Що стосується шкільних автобусів, то загалом за роки функціонування програми «Шкільний автобус» всього придбано за кошти державного бюджету для області 78 шкільних автобусів. Є райони, де дуже серйозно підійшли до цієї справи. Наприклад, у Борщівському районі, крім тих автобусів, які виділялися за державною програмою, ще 8 одиниць автотранспорту для шкіл придбали за кошти місцевого бюджету. В Залішицькому районі купили 5 автобусів, навіть в такому не надто багатому районі, як Зборівський, придбали 3 автобуси. Ну, на жаль, маємо 4 таких райони, де зовсім не було спроб купити автобуси за кошти місцевого бюджету. Проте відділи освіти укладають договори із перевізниками і приватними, і підприємствами автотранспортними на перевезення школярів. Безоплатне перевезення для дітей за ці надані послуги фактично оплачують відділи освіти. Що стосується малокомплектних шкіл, то я ще хочу відмітити, що в більшості своїх громади дають згоду на призупинення роботи. Оці 10 шкіл, вони всі так, мають дозволи, це все дозволи. Я не можу на себе взяти сміливість говорити ще про якісь тенденції, доки нема у нас документа на підтвердження. Це призупинення роботи шкіл до покращення демократії.
демографічної ситуації. Тобто саме приміщення школи залишається, залишаються не меблі, перепрофільовується. Не перепрофільовується, ніхто до нього не має права, нема права забрати звідти меблі, нема права забрати обладнання. І якщо в селі покращиться ситуація, появляться молоді сім'ї, туди появляться діти, ми маємо право таку школу відновити знову. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Прошу, ваше запитання. Я з села Хоптянка, і вже 4 місяці до нас виходить автобус, а діти їздять в училище, в Скалах, 9 кілометрів, до Поділля ходять діти до школи, маленькі першокласники. Допоможіть, будь ласка, ми всюди звертаємося, і ніхто нам не може допомогти, може ви нам поможете, щоб нам автобус, та й старенькі батьки є. Та й лікарня, та й все в Скалах, і Поділля, все туди. Ми вас дуже просимо. Дякую. Може, ви нас поможете. Ви знаєте про цю ситуацію? Наскільки я знаю, там причиною є незадовільний стан дороги, і автоперевізники не згоджуються руйнувати фактично свій транспорт на такій дорозі. Звичайно, я донесу цю інформацію до відома керівництва обласної державної адміністрації. Я думаю, що якісь шляхи для вирішення тієї ситуації будуть знайдені. І впродовж навчального року немає такої тенденції, що можливо призупиниться навчання в будь-якій школі. Я вам розказувала ситуацію, коли таке може бути. Ольга Петрівна, про ремонти давайте поговоримо. Стукали, грюкали молотки в останні дні, ще доробляли ремонти. Чи вдалося відремонтувати шкільні приміщення? Все заплановане, чи вдалося зробити? За чий рахунок? Яких масштабів роботи проведені? Звичайно, в нас відбувся об'їзд. Двома комісіями ми оглянули всі дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні. Заклади готові до того, щоб прийняти учнів з 1 вересня, світлі, затишні класи і приміщення. Довелося докласти багато зусиль, фінансових, звичайно. Проблеми з капітальним ремонтом дахів, отак як проблеми з дорогами. Як були? В Україні і так проблеми з дахами. Влада з розумінням ставиться до цієї ситуації, йде на зустріч. Хочу сказати, немало, небагато ми виділили нам 2 700 000 гривень на ремонт дахів і в школах, і в садочках. Це проблема. Звичайно, ці кошти ми могли б виділити і освоїти в інших цілях. Зроблені ремонти фасадів. Я думаю собі, що тернополяни мали можливість любуватися фасадом української гімназії. Ми виділили там 210 тисяч гривень. Фасад зроблено в школі номер 4. І такі поточні ремонти фасадів і інших школах. Хочу подякувати, користуючись нагодою, батькам, тому що без їхньої допомоги нам було б важко. Ми виділяємо кошти з міського бюджету, з бюджету розвитку на капітальний ремонт, але однозначно, особливо на ремонт класних приміщень, багато докладаються батьки. До речі, хочу сказати, що ми сьогодні на конференції прийняли рішення створити батьківську раду при управлінні освіти, щоб такі питання, поточні питання планування роботи і навчальної, і виховної, і методичної, і ремонтних робіт вирішувати з батьками на рівні міста. Хочу наголосити на тому, що цього року в місті Тернополі практично в кожному дошкільному навчальному закладі облаштовано ігрові майданчики. Це 30 дошкільних навчальних закладів, і в 6 навчально-виховних комплексах буквально протягом 2 тижнів будуть влаштовані такі майданчики. Розпочали програму «Спортивні майданчики в школах». На це виділено 500 тисяч гривень. Спочатку ми обладнали в 7 загальноосвітніх закладах. Надіємося, що в майбутньому такі майданчики отримають і інші загальноосвітні заклади. Школи готові, проблем багато, але стараємося їх вирішувати. Того року щось зроблено. Зроблено, так. Малокомплектні школи мали проблеми, бо казали, не знаємо, чи ремонтувати приміщення, чи нас закриють, чи встигли вони відремонтувати свої приміщення, і чи загалом були такі капітальні ремонти в межах області, які були. Школи відремонтували? Було багато капітальних ремонтів, були будівництва. Будувався садочок у селі Великі Гаї, і напередодні дня 1 вересня його буде відкрито. Заклад сучасний, гарно облаштований.
реалізований. Мушу сказати, що треба подякувати тій громаді села, яка теж доклалася до завершення будівництва і до оформлення самих кімнат. Ну, але 115 діточок будуть мати абсолютно нове приміщення, сучасне, де зможуть вчитися, розвиватися. Ну, і не потрібно до Тернополя їхати. Не потрібно їхати в Тернопіль, так. А Тернопіль буде має можливість, так, для 115 діточок вже десь залучити міських до навчання. Що стосується взагалі загалом проведення ремонтів, так, ремонтувалося все. Ремонтувалися дахи, ремонтувалися спортивні зали, спортивні майданчики, адже цього року на літо таке було основне завдання в світлі соціальних ініціатив президента України. Коштів використано досить багато, десь приблизно 50% на 50% коштів бюджетних і коштів з позабюджетних джерел. Це приблизно 5 мільйонів коштів з рахунок місцевих і державного бюджетів і десь 5,5 коштів від інвесторів. Інвестори різні, не треба думати, що це тільки батьки зібрали такі великі кошти. Є різні різного роду фірми, які підтримують навчальні заклади. Ну, я думаю, що такі, як Товариство з обмеженою відповідальністю «Україна», «Агрохолдинг Мрія», це знають практично всі багаті сільськогосподарські підприємства, які сприяють навчальним закладам на своїй території, і не тільки в ремонтах, але і в придбанні сучасного обладнання для них. Що стосується проведення придбання для навчальних закладів, то теж в першу чергу ми скеровували на придбання спортивного обладнання, адже заняття фізкультурою і спортом – це фактично вкладення в дитяче здоров'я. Мушу сказати, що в області працювала в серпні інспекція, Державна інспекція навчальних закладів України, їхня комісія, і станом на 12 серпня за довідкою комісії визнано, що наші заклади в області готові до початку навчального року. Я хочу доповнити, що нам пощастило з держбюджету нам виділили 1 мільйон гривень на заміну вікон. В трьох закладах 100% ми будемо мати змогу за рахунок держави замінити вікна. Ну і ще, я думаю, через тиждень тернополяни будуть мати змогу, особливо ті, які живуть на масиві Дружба, віддають своїх діток до шкільний навчальний заклад номер 18. На базі цього закладу, можна сказати, буде створено новий заклад, зразковий заклад, де вкладено немало, небагато, 3,5 мільйони. Вдалося знайти інвесторів. Ми дуже щасливі. Благодійна організація «Оберіг добра» доклалася. І ми відкриємо цей заклад не 2 вересня, а через тиждень 9-го, де будуть, я думаю собі, наскільки зразкові умови для навчання, виховання. Ми обов'язково це покажемо. Обов'язково. Хай би знаходилися побільше таких меценатів, таких будуть спонсорів. Будуть щасливі ті діти, які там будуть навчатися і виховуватися. Ну і відповідно, в відповідних умовах будуть працювати вихователі, педагоги. До речі, хочу відзначити, що таке питання, як заміна вікон і дверей, це питання не тільки краси, скажімо так, закладу, а перш за все питання енергозбереження і тепла в класах. І здоров'я дітей, здоров'я дітей автоматично. І вчителів. Хочу сказати, що цього року в закладах освіти області поміняно десь близько 4 тисяч вікон і майже 500 дверей. Так що ця робота теж проводиться планомірно. 43-39-00, шановні глядачі, телефонуйте, якщо у вас є запитання до наших гостей. Зміняться цього року і програма навчальна, так? Є зміни, і вони такі дуже суттєві. Які головні з них, пані Олю? Навчальні програми, ми вже говорили, що стосується 2 класу, 5 класу, ну і відповідно старші класи ми запроваджуємо профільне навчання, не так просто це зробити, тому що в різних мікрорайонах інша різна ситуація. Ми набираємо, хочу сказати, після 9 класу багато учнів йде в середні спеціальні навчальні заклади, в училище. Один клас набирається 10-й, тому, звичайно, профілі дуже проблематично, клас універсальний, є різні запити батьків, але ми в місті Тернополі маємо таку можливість, пропонуємо батькам в різних мікрорайонах і школи відповідного профілю, тому вони можуть переводити з одної школи в іншу, вже особливо після 9 класу. Угу.
Є, вводиться цього року друга іноземна мова. За рахунок якого предмету вона вводиться? Чи відбулися зміни? Що віднялося, що додалося? Вона не вводиться за рахунок іншого предмету. Вводиться це іноземна мова, вводиться. Це додатково, це дуже добре. Це ще тоді одна година навчання, так, для учнів? Збільшується кількість годин. Так, звичайно. Як правило, ми провели статистику, проаналізували, яку мову обрали різні загальноосвітні навчальні заклади. Це, як правило, німецька мова, якщо основна була раніше англійська, друга німецька. Це за рішенням адміністрації закладу. І мали можливість обрати і інші. У нас в Тернополі, крім німецької, французька. Російську обирали? Дуже мало. Практично. В межах України от вибирали як другу іноземну? Там, де не регіональні. Я слухала просто з Києва інформацію, от вони давали таку інформацію. За яким принципом вибирали? Хто це вибирав? Це батьки вирішували, це учні, можливо, що сказали, це вчителі, чи які підручники, які вчителі. Відповідно до розпорядчих документів Міністерства освіти і науки, право обирати другу іноземну мову має лише адміністрація навчального закладу, яка повинна оцінити матеріально-технічну базу цього навчального закладу і кадровий потенціал. Вибір мови здійснювався не влітку, як думає більшість батьків. Вибір мови здійснювався минулого року восени. Адже вже в жовтні місяці ми подаємо попереднє замовлення на курсову перепідготовку вчителів і на підручники, які повинні поступити в школу. Відповідно, вивчався кадровий потенціал. Більшість вчителів, які навчають іноземної мови, в наших закладах мають ще другу спеціальність. Відповідно, від цього по більшості так і відштовхувалися. Хоча цього року досить багато випускників вищих навчальних закладів, іноземних мовників, мали можливість працевлаштуватися от саме на цю другу іноземну мову. Зараз це ще небагато годин навантаження, але як починаючи з 5-го, потім до 11-го класу, це щороку буде збільшення. Молоді бачать свою перспективу і хочуть реалізовувати себе в школах. Протягом десь серпня місяця в нас працювала гаряча телефонна лінія, де ми пояснювали саме цю ситуацію. Підручники, на вибір був перелік підручників, наші методичні служби вивчали їх, вивчали разом з вчителями. І кожен вчитель, звичайно, має право підібрати той підручник, який є йому більш зручний для викладання, до якого він має ще якісь свої творчі напрацювання, щоб допомогти дітям освоїти цю мову. Були такі дзвінки від батьків, коли батьки дуже лякалися, як то так, тут англійська тяжко, а ще буде німецька тяжко. Ну, складно пояснити, але я все-таки попробую. Що більше мов вивчає людина, тим легше її навчатися. Справді, по області теж тенденція, що другою іноземною мовою найбільш популярною стала німецька. Якщо другою іноземною мовою обрали англійську, десь приблизно до 3000 учнів, скажімо так, буде вивчати, то німецьку мову поза 7000. Десь приблизно коло 700 школярів, ну це в основному місто Тернопіль, деякі райони будуть вивчати французьку. Тоді як російську навіть до сотні не набереться. Це теж в основному місто Тернопіль, буквально кілька. Я хочу доповнити, що для вчителів, які будуть викладати другу іноземну мову, і вчителів інформатики другого класі, проводилися летні тренінги, семінари, навчання, так що вчителі готові дати знання добре зараз дітям. Зараз перервемося на рекламу, але ще одне запитання. Ті підручники, які ви отримали, вони мають бути обов'язково рекомендовані Міністерством освіти? Обов'язково. Незалежно від того, що вчитель має напрацювання, наприклад, з якогось підручника, який, ну, він вважає, що він якісний, добрий, але рекомендації нема, тому він не може. Якщо нема грифу Міністерства освіти і науки, тобто дозволу на використання цієї книжки в школах, використовувати її можна тільки як допоміжний матеріал. Навіть посібники на регіональному рівні, які видають, це теж зараз повинні мати гриф міністерства. Обов'язково, незалежно від того, чи це в межах області. Ми з Ольгою Петрівною знаємо такий посібник. Про історію Тернополя, я думаю, ми скажемо. Так. Обов'язково ми перервемося на рекламу, будьте з нами. Ми продовжимо нашу розмову через кілька хвилин. Ми знову у студії, це програма «Знати більше» і говоримо про новий навчальний рік. Наші гості готові відповісти на ваші запитання. У нас є телеглядач на зв'язку. Добрий вечір, прошу, запитуйте. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Найперше хочу подякувати.
журналістам ТВ4 за цікаву передачу. А ще моя особлива подяка Ользі Петрівні за те, що вона часто буває в нас у школі для сліпих і слабозорих. Вона приходить не сама, приходить на білу тростину завжди з людьми, які хочуть зробити добро, які роблять милосердя. І цьому вона вчить зрячих учнів творити милосердя. Я за це їй дуже дякую. До побачення. Дякуємо, до побачення. Пані Олю, скільки у нас спеціальних шкіл і таких дітей, які потребують особливого? До речі, ця спеціальна школа не підпорядкована управлінню освіти і науки, навіть не обласному, це всеукраїнського рівня. Цей заклад, який має приблизно, там змінюються діти, звичайно, доповнюються 20-25 учнів, діти різної вікової категорії, починаючи з першокласників, закінчуючи тими, яким вже випнулося по 18-20 років. В свій час, напевно, не було можливості, їм не знали вони про таку школу. Там я пізнала голос вчителька української мови і літератури теж. Хвора. Жінка-інваліда, але... Там особлива атмосфера, я теж там це була. Там вони ж і учні, і вчителі, і взагалі знаєте, людські якості, які сприймаються. Там, мені здається, байдужим бути не може. Тому ми залучаємо діти наших шкіл міста Тернополя. Дуже часто бувають з такими благодійними акціями. І я впевнена, що після цього вони бувають більш милосердними, добрими, співчутливими. І... Це власне, інклюзивна освіта в дії, так? Так, ми маємо виховувати діток і постійно наголошувати на тому, що є поруч людина, якій треба допомогти. Які в нас є такі спеціальні школи? Ось ця школа, ця що школа, є? Є в нас спеціальна школа, так і називається. Так. Спеціальна школа, де є діти-інваліди. Ця школа знаходиться на Сахарова. Там є учні від 1 по 9 клас. Угу. Є в нас ще діти з ДЦП, так? Вони окремо мають навчання. Це вже інтернат. Інтернат, це обласного. Але вони просто в обласному центрі знаходяться. Якщо ви вже згадали про інклюзію, просто згадаємо. Є в нас дошкільний навчальний заклад, де є дітки, знаходяться на Східному масиві, на Лесі Українки. Дітки з вадами зору, слуху, мови. Це свого роду інклюзивні групи. Є звичайні групи, де є тільки здорові діти, а є дітки хворі, де інтегруються в суспільство, в групу, де є здорові дітки. Хочу наголосити на тому, що батьки здорових дітей, коли бачать біди, хвороби, проблеми інших дітей, долучаються і роблять, створюють комфортні умови. Абсолютно не перешкоджають, готові до того, щоб разом дітки навчалися, виховувалися. Тому я впевнена, я кажу, такі діти будуть більш милосердними і добрішими. Добрішими стаємо, це добрий урок. І в цьому навчальному році НВК номер 28 ми вже продовжуємо інклюзію. В початковій школі створюємо такі класи. І в школі другого ступеня, в загальноосвітньому закладі номер 11, теж будуть класи з інклюзивною формою навчання. У нас є глядач. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи можна зробити так навчальний процес, щоб домашнє завдання дітям не завдавали? Вони так відпрацьовують свій робочий день і приходять замучені. І хотіло б все, щоб дитина трошки ще погуляла, а тут її завдають стільки предметів. Дякуємо. До якого віку чи до якого класу це можливо, на вашу думку? Я знаю, практикуються такі речі в перших класах, початкових. Так, так. Не задають. Я думаю, як добрий вчитель зуміє навчити дитину на уроці, а власне вона має можливість вже вдома відпочивати. В старших класах це практично неможливо, але ми націлюємо вчителів на те, щоб вони дітей не перевантажували. Мова от йде про профільне навчання. Справді, нам треба реформи здійснювати в освіті, і особливо в старших класах. Ми вчимо різних предметів. Так. Кожен вчитель вважає, що її... Його найцінніший, так, найпотрібніший. А учень добросовісний, старається виконувати все 100%. А нічого не виходить, потім, бо все ж не досягнеш. Звичайно, я думаю собі, що Міністерство освіти дослухається до пропозицій і на перспективу будемо мати певні зміни в цьому напрямку. Міністерство освіти і науки піднімає зараз питання про те, що освіта не закінчується на виході зі школи чи з вищого навчального закладу, що людина повинна вчитися протягом життя. І оці от домашні завдання, які задаються дітям додому, це фактично є перші кроки в цієї освіти протягом життя. Адже місія домашнього завдання – навчити дитину шукати інформацію самому.
Чого я зачепила цю тему спеціальних навчальних закладів, оскільки був дзвінок, чи вимагають вони особливої уваги і особливої підготовки до навчального року? В них підручники не такі, як усіх, в них умови мають бути інші. Що цього року, чи взагалі, що вимагають цього школи, року, чи вдалося щось їм допомогти року. Чимось? Навчальні заклади, інтернати наші, 6 ми маємо спеціальних шкіл-інтернатів для дітей з різними проблемами зі здоров'ям. Таких найбільш відомих шкіл ми маємо фактично 4. 2 з них в Тернополі, 2 у Теребовлі. Про них відомо. Це школа для дітей з церебральними паралічами на братів Бойчуків. Це школа для дітей з вадами слуху. Це на масиві Східному. А також гімназія-інтернат у Теребовлі зі збереженням класів для слабозорих дітей. І інтернат для глухих, там же ж у Теребовлі. Звичайно, там особливі підручники, хоча підручників шрифтом Брайля для дітей з ослабленим зором, звичайно, не потрібно. Там інші навчальні програми. Для тих дітей є, скажімо так, довший час навчання, адже їм важко, зокрема, глухим, освоїти інформацію без пояснення вчителя, тільки із самого підручника. На це потрібен довший час. Матеріально-технічна база підготовлена. Справді, об'їзду підлягають і ці школи? Звичайно, але об'їжджає наша комісія, якщо школи-інтернати. Перевірка обов'язкова. Я підтримую Ольгу Петрівну в тому, що люди, які не мають вад зі здоров'ям і навідаються у такий навчальний заклад, вони стають трошки іншими. І справді є дуже багато меценатів, спонсорів, які допомагають нашим закладам, за що ми їм вдячні. Цього року ми трошки мали проблему, адже через те, що ніяк не збереться сесія обласної ради, в нас, як кажуть бухгалтери, зависли кошти на капітальні ремонти, а це немало, небагато, майже 3 мільйони гривень. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Прошу, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я маю ці питання до Ольги Петрівної. У мене дитина перейшла зараз 5 клас школи в Тернополі. Вивчала англійську мову, і ця англійська книжка без транскрипції, без переклад, без словника. Зовсім книжка прекрасно розмальована, велика, але дитина сама не може вивчити англійської мови. В класі 38 дітей. Що та вчителька може дати? Нічого. Ми 70% батьків наймали репетиторів, щоб дитина вивчила цю англійську мову. Чи мають право батьки вибирати книжку саму редактора, щоб була книжка з перекладом, щоб була транскрипція, щоб в кінці книжки був словничок, щоб дитина могла сама це зрозуміти? Дякуємо. Дякую. А в нас, я перепрошую, одне запитання, в нас не діляться зараз на вивчення іноземної мови? Дякую за запитання. Власне, я хочу це наголосити. Не знаю, в якій школі 38 учнів, бо, як правило, у нас не перевантажені так класи. Це по-перше. По-друге, англійська, іноземна і українська мова діляться, звичайно, діляться на групи, і тому вчитель має змогу навчити, а дитина навчитися на уроці англійської. На рахунок підручника, звичайно, якщо б кожна дитина вибирала підручник, я не знаю, яким чином ми б змогли подавати знання. Вчитель обирає підручник той чи інший. Якщо якісь виникають питання, не знаю, конкретно школи не названо, хай глядач, який дзвонить... Можливо, вартує звернутися до методичних служб. До методичних служб, до мене особисто. Я тоді скажу конкретно, до кого звернутися і вирішити питання. Я думаю собі, що тут проблеми не повинно бути. Ми допоможемо, хай звертаються... До мене особисто ми це питання постараємося. Мені здається, що от ми в школі навчалися, справді, більше на транскрипцію звертали увагу, зараз на це менше звертають. Можливо, це така методика викладання, можливо, це трохи по-іншому викладають. Бо тоді якось наголошувалося, акцентувалося на транскрипції. Знову є дзвінок, будь ласка, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, у нас дуже мало часу. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хочу звернутися до Олі Петрівни. Оля Петрівна, мене звати Леся, і я звичайна людина, як кажуть з народу. В цьому році моя дочка закінчила Тернопільський педагогічний університет, і переді мною виникла така проблема, як перед кожною мамою, за працевлаштування моєї дитини. Моя дитина звернулася до вас. І саме завдяки вам моя дитина сьогодні готується до початку навчального року. Хоча ми з вами особисто не знайомі, я вам безбежно, безпечно вдячна.
вдячна, Оля Петрівна, знаєте, ви чудова людина. І заслуговуєте лише не подяки і позитивні відгуки. І лише подяку і позитивні відгуки. Дякую вам за все, що ви зробили для нашої сім'ї. Ми вам дуже щиро вдячні, Оля Петрівна. Ви золота людина. Дякуємо. Ну, це дуже логічно і гарно, що після... Ви знаєте, це не просте питання, працевлаштування. Справа в тому, що у нас пенсійна реформа не входить в дію. Дуже багато пенсіонерів працює по 60-70. Ми не маємо можливості просто так звідти. А сотні дітей, випускників щорічно закінчують навчальні заклади, які мають бажання працювати. Тому не треба забуватися, що на Тернопільщині працює 3 вищих навчальних заклади, які готують педагогів. Я сьогодні в телефонній розмові з Оксаною Віталіївною запитую, може учителів не вистачає? Та ні, каже, учителів, як завжди, забагато. Є черга, є багато. Є черга. Я не можу сказати черга. Так. Ми ставимо на облік випускників. З розумінням ставимося. Хочу сказати, що цього року тільки ми влаштували 2 круглих сиріт і 1 напівсироту. Як би не було нам трудно знайти години, але звертаємося до керівництва закладів, вишукуємо такі години, тому що впевнена, що таким дітям в першу чергу треба колись допомогти. Опитували думку, опитували взагалі випускників вищих навчальних закладів педагогічних, і дуже багато з них виявило бажання не йти працювати в школу. Вони будь-куди підуть, тільки не в школу. І казали, що це вже тенденція. Ті, які приходять і влаштовуються, насправді готові працювати в школі. Можете це визначити? Хочу сказати, є різні. Є ті, які просто знають, закінчили вуз, треба знайти роботу. Спі, так. Є такі наполегливі, які стукають, а ті, хто стукають, дім ми відчиняємо. Є зразкові діти. З червоними дипломами закінчили заклад, мають бажання працювати. Дехто з нас був на практиці, ми теж працевлаштували, бо відчули, що ця дитина хоче і вона буде потрібна дітям. І діти будуть любити такого вчителя, підготовлені кадри. Діти дуже люблять молодих вчителів. Люблять, звичайно. Тому ми з розумінням ставимося, стараємося допомогти. Хочу сказати, що в нас в Тернопільському педагогічному університеті на сьогодні нинішній день немає факультету дошкільного виховання. Ми цього річ відкриваємо немало, багато, як на мене, це практично 2 дошкільних заклади, 14 груп в різних мікрорайонах. Тому, зважаючи на те, що ми не маємо можливості всіх задовольнити, хіміків, біологів, філологів, пропонуємо їх, особливо в першу чергу вчителям початкових класів, йти працювати вихователями дошкільні навчальні заклади. Хочу сказати з практики, бо таких фахівців ми минулого року відправляли садочки. Більшість з них перепрофілюються, йдуть навчатися заочно, їм це подобається, робота з дітками, та й слава Богу. Я думаю собі на перспективу, бо в нас є Кременці коледж, який випускає таких фахівців. Це вже інститут. Це вже так, на сьогоднішній інститут. Але наші випускники також. В межах області хочуть ти працювати в села випускників? Ви знаєте, що ідуть. Так. Ідуть. Є такі населені пункти, які досить віддалені, скажімо так, чи погане транспортне сполучення. Там є інший шлях вирішення. Дитина, яка вже в свої шкільні роки показує схильність до педагогічної професії, добре вчиться, вона вправі претендувати на цільове направлення. І відучившись в навчальному закладі на педагогічну спеціальність, вона повертається фактично до себе додому працювати. Угу. Кожного року повернемось до підручників. Якісь класи мають нові підручники? Хто отримає нові підручники цього року? Для кого буде свято? Звичайно ж, 2-й і 5-й клас, адже вони йдуть за новими стандартами освіти. Вони повністю отримали підручники вже всередині серпня. Також цього року було додруковано підручники для 11-х класів. І підручники ті, що за якими навчаються діти інших класів, які йдуть за старими програмами, зараз, на жаль, не додруковуються. Але в зв'язку з тим, що зменшується контингент дітей, йде перерозподіл підручників всередині районів міста Тернополя поміж навчальними закладами. Відповідно до кількості учнів просто передаються. Докуповувати вчителя батькам не потрібно? Хочу треба продовжити. І наголосити на тому, що учні шкіл міста Тернополя 100% забезпечені підручниками. І наголосити на тому, що цьогоріч вчителем історії, Іваном Букавиним, вчителем історії 29-ї школи, створений посібник для п'ятикласників «Історія Тернополя». Так що наші діти за рахунок варіативної частини зможуть вивчати історію рідного краю. Це дуже тішить. Так. Які чи у всіх школах обов'язкова шкільна форма? У Тернополі, мабуть, у всіх, так?
в загальному керівники закладів налаштовують батьків на те, щоб купляти шкільну форму. Це стимулює, я вже зорганізовує, дисциплінує. Я, як колишній директор школи, можу сказати, що це легше зробити в початковій, в середній школі. Вже важче з учнями старших класів. Ну, потім перед останнім дзвоником вони віднаходять наші ретро-форми. Так. І тиждень ходять в формі, відчувають себе учнями. А тепер ще примушують батьків їм пошити ті форми, бо це має бути. Це особлива ситуація, і цього ніде не минеш. Як в області? Ви знаєте, таких документів, які би регламентували обов'язковість шкільної форми, немає на рівні держави. Відповідно, кожна школа вирішує сама для себе. Як правило, заклади нового типу вводять таку шкільну форму для своїх учнів. Воно, крім того, що дисциплінує і стимулює дітей, показує їхній такий, скажімо, трошечки особливіший статус, воно ще нівелює деякі майнові, так би розбіжності. Мовити, розбіжності поміж станом економічним їхніх сімей. Побачивши приклад таких закладів, досить багато шкіл і собі звертається до шкільної форми. І можу сказати, що я десь підтримую цю ситуацію, що це таки шкільна форма, так, що має бути видно по дитині, що це справді школяр. Угу. Чи правда, що без медичної довідки школярів не допускатимуть до навчання? З 1 вересня. Вигадки, не знаю, звідки така інформація. Ну, обов'язково мусить дитина першого класу. Ні, це зрозуміло, це однозначно. Дитина йде в школу, відповідні документи мама предоставляє, в тому числі і медичну. Там, я так розумію, приналежність до спецгруп на фізкультурі, ще якась оця довідка дає можливість визначитися вчителям, на які уроки має ходити дитина, від чого звільнена. В даному випадку ця дитина вже відслідковується, приналежність до спецмедгруп, як правило, відслідковується в дитини по її медичній карті в дитячій поліклініці. І там батьки вже зовсім в курсі, скажімо так, давно в курсі про те, що їхню дитину обов'язково треба оглянути і дати рекомендацію лікаря на рахунок відвідування цих уроків. Ще хочу запитати, чи працює і виправдовує себе електронний запис дитячі садочки? Він такого розголосу набув, і спочатку черги були, і не все вдавалося, як зараз. І чи вистачає місць у дитячих садочках загалом? Чи є ж проблемою влаштувати дитину? З червня у нас справді в місті Тернополі запрацювала електронна реєстрація запису діток до шкільні навчальні заклади. Хочу сказати, що записи такі ми здійснюємо вже на наступний рік, 2014. Зараз набирали групи в різні дошкільні навчальні заклади за тими списками, які були завідуючи дошкільному навчальному закладі. Стосовно черг, хочу сказати, перший день була черга. Ну, нас, як завжди, хочуть всі все зробити дисциплінованіше. А наступні дні спокійно, без всяких проблем, батьки приходили і записували свою дитину в той чи інший навчальний заклад. Для того, щоб записати, відповідно, треба документи, копію свідоцтва про народження дитини, копію документа батька чи мами, який засвідчує ту чи іншу особу, ну і, відповідно, картку облікову заповнювали батьки. На рахунок того, чи є можливість, чи є місця, зараз влаштувати дітей, може, є деякі садочки, яких більш проблематично влаштувати дитину, але я б не робила з цього проблеми. Є рядом інші садки, є в іншому мікрорайоні. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день нема жодного батька, який би не міг влаштувати дитину до шкіл. Я вже озвучувала, що ми відкриваємо додатково 14 груп. І є тенденція до збільшення? Маєте таку можливість? Є приміщення, які освоюються, які повертаються зрештою? Влада виділила кошти. 860 тисяч гривень ми виділили на відкриття додатково. Це треба було і капітальний ремонт приміщень зробити, і закупити меблі, відповідне обладнання. Звичайно, приміщення знищені, вони були орендовані тими чи іншими орендарями. Ми максимально майже вже їх використовуємо, але ще є резерв на наступний рік. Ще є над чим працювати. Є над чим працювати. Ви казали, щойно повернулися з Великих Гаїв, там садочок відкривається. Чи є тенденція до того, що ще будуть відкриватися? І в яких селах? І де є потреба в цьому? Що батьки заявляють багато дітей? В літній період відкрито 3 дошкільних навчальних заклади. Окрім того, на базі 4 шкіл у районах, це Шумський і Кременецький, створено навчально-виховні комплекси. І така тенденція продовжується. В Гусятинському районі доволі багато пішли за цим принципом. Це початкова школа, садок початкова школа? Не обов'язково початкова. А в що? Тернопільському районі, навіть недалеко звідси, можна поїхати і подивитися. Лозівська школа 1-3 ступеня перетворена в навчально-виховний комплекс. Школа 1-3 ступеня, дошкільний навчальний заклад. Тут стоїть тобто питання. На базі школи відкритий садок, правильно я зрозумію?
Так, на базі приміщень, так, відкритий садок. Адже при зменшенні кількості учнів площа школи залишається тою ж самою. Її треба обігріти, її треба прибрати, її треба поремонтувати. І чи доцільно вкладати кошти в капітальне будівництво з нуля, якщо вже є готові приміщення, які використовуються для освітніх цілей? Просто люди вже тепер зрозуміли, що, мабуть, вигідніше все-таки рятуватися таким чином. Ну і плюс до того, що діти з дитячого садочка вже адаптуються до самої школи, і перехід в перший клас для них взагалі то абсолютно. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Прошу, говоріть. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Будь ласка, говоріть, у нас дуже мало часу. Алло. Зірвався на дзвінок, ну ще можете дотелефонуватися, буквально кілька хвилин у нас залишилося. Я маю ще такі новини, сьогодні відбувалася нарада у Міністерстві освіти і науки. І Дмитро Табачник заявив про те, що українську освіту визнаватимуть у Європі, нарешті будуть якісь вкладки в наші дипломи, які даватимуть можливість рахувати її європейською, визнавати. І ще одне, студентів пускатимуть у гуртожиток цілодобово. І каже, по-іншому це порушення прав людини. Можете прокоментувати? Ви теж були студентами? Ну, чи це... Я мама студентка. Так. Мушу сказати, що я би дуже тішилася, якби справді нашу освіту визнали у Європі, адже маючи можливість до порівняння якості освітніх послуг, які надаються в деяких сусідніх державах і в нас, я мушу сказати, що наші послуги є дуже високої якості і, мабуть, це заслужена, скажімо так. Заслужено ми отримаємо таке право. Що стосується цілодобового допуску в гуртожитки, ну, це питання дуже і дуже двояке, хоча любим Божу правду, та пускали і раніше. Можна поспівчувати тому, хто чергує. Можна поспівчувати, так, але можна і зрозуміти ту людину, адже студент може повертатися з олімпіади і з наукової конференції після 12-ї ночі, його треба пустити в гуртожиток. Я думаю, собі, що це найголовніші такі питання, які назріли на сьогоднішній день на рівні коменданта чи керівника закладу, ці питання вирішувалися. На рахунок європейської освіти ми тільки за. Я впевнена, що наші діти готові, і які дипломи, які вони отримують, коли йдуть навчатися потім в Європу чи поступають в інші держави, вони підтверджують те, що вони можуть вільно достойно конкурувати з іншими студентами, ровесниками своїми інших держав. Ех, майбутні покоління не зрозуміють, що таке пройти повз чергову гуртожитку, правда? 1 вересня цього року припадає на неділю, тому Святознання Міністерство освіти і науки рекомендувало провести у вихідний день. Чи відомо вам, коли відбуватимуться лінійки, у якому одязі пропонували прийти директори чи вчителі дітям? Чи були якісь спільні рішення, чи кожен вирішував окремо? Ні, спільних рішень такого роду не приймається. Кожен навчальний заклад вирішує в залежності від того, яку він має ситуацію. Була велика спочатку стурбованість, що не попадуть до церкви. Там, де директор школи спрацював відповідно, встигнуть і до церкви, і до школи. І я навпаки підтримую цю ідею провести лінійку у вихідний день, адже всі і мама, і тато, і всі дідусі, і бабусі будуть мати вільний час для того, щоб прийти і потішитися разом зі своїми дітьми, що новий рік починається. 1 вересня, День знань в школах міста Тернополя, буде проведено, починаючи з 9-ї, 9:30, в 10-й годині, як вирішили адміністрація, колектив. Так. Пані Олю, ми завершимо. Я прошу вас пройти на іншу тему. У нас сьогодні цього року перший урок буде особливим. Він буде телевізійним. Будь ласка, кілька слів, бо завершується програма, я хочу від вас це почути. Перший урок відбудеться в понеділок, 2 вересня, на тему «Жити за заповітами Шевченка», приурочений 200-річчю з дня народження. Телевізійний він буде йти з Києва, тобто вчителям не потрібно готуватися. Телевізійно з Києва, о 9-й годині початок трансляції. Так. Дуже гарно. Будь ласка, кілька слів побажайте нашим телеглядачам. Наша програма завершується. Прошу. Вітаю всіх громадян міста Тернополя, своїх колег-освітян з Днем знань, з 1 вересня. Вітаю всіх учасників навчального виховного процесу, і батьків, і учнів, і освітян. І бажаю світлої віри в завтрашній день, надії на майбутнє і любові до ближнього. Угу. Пані Оксана. Теж вітаю всіх з новим навчальним роком. Нехай перший шкільний дзвоник поверне дорослих у їхнє шкільне дитинство, а для школярів стане першим дзвінком їхнього нового життя –
в гарній, затишній, знайомій для когось, новій для інших школі. Ви куди підете 1 вересня зустрічати? Ну, це ще питання поки що не вирішено остаточно, але думаю, що в якийсь навчальний заклад я попаду. Ольга Петрівна, відкрийте секрети, де вас чекати? Планую новостворений заклад, я думаю собі, що це буде правильно. Дуже дякую. Я вам дякую за розмову. Дякую за те, що ви завітали до нас у студії. Дякую нашим телеглядачам, які були активними. Усім нам, батькам, вчителям, учням, не буду бажати легкого навчального року. Давайте побажаю цікавого усім нам навчального року. Це була програма «Знати більше». На все добре, до зустрічі.